Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 листопада орієнтовно становлять, особового складу близько 83 880 осіб ліквідовано, танків 2885, бойових броньованих машин 5815 артилерійських систем 1867 РСЗВ 393, засобів ППО 209, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4368, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1536, крилатих ракет 480, спеціальної техніки 161, дані уточнюються.